Такий вигляд має після нічної атаки ворога одна з найстаріших шкіл Одеси. Тут вибито понад сотню вікон, пошкоджено систему опалення та електромережі. Сигнал повітряної тривоги пролунав в Одесі та області пізно ввечері, а за годину сталася низка вибухів. Уламки російських безпілотників пошкодили об'єкти цивільної інфраструктури. В одному з районів міста пошкоджено учбовий заклад, в іншому районі міста пошкоджена велика кількість приватних осель. Нічого не бачила, бо я тільки заснула. Сильно устала, лягла і тільки заснула. І ну, сразу я не чула ні взрива, нічого. Сразу в голову мені стеклом сюди. Я встала, я поняла вже і почала убирати це стекло з голови. І кров текла. Пані Ніна досі не оговталася після нічного жахіття. Вона показує понівечені уламками шахеда оселю та двір. Та каже, не знає, що робити далі. Зима вже близько, а хата жінки уже для життя непридатна. Все там, все, потолок он упав, там всі двері, там радіатори лежать, отоплення, труби. Ой, та все. Я не знаю, я не представляю, як це все встановити. Після влучання вночі до сусідки збіглися небайдужі. Вивели жінку з розбитого будинку та надали допомогу. А я побігла зразу ж до тітки Ніни. Це сусідка наша напроти, вона поряд з цим будинком, а вона старенька. Ну, як ще не зовсім, але... І почала кричати Ніна, Ніна, вона встала тільки з постілі, з кроваті, і в неї кров на лбу тече, тут осколки, на руках кров. І вона в шоці. Загалом 62 рятувальники ліквідовували наслідки російського удару. Разом із ДСНС працювали добровольці та пожежний підрозділ Національної гвардії України. Крім займань у школі та житлових будинках, розпочалася пожежа у складських приміщеннях, а також горіли автівки. Масштабні пожежі були в складських приміщеннях одного з підприємств, і ще на одному підприємстві палали автівки. По кожній локації працювали піротехнічні розрахунки ДСНС для обстеження території на наявність вибухонебезпечних предметів. Уламки російських безпілотників також пошкодили дві газові труби, через що сталася розгерметизація та займання. Наразі ці наслідки ліквідовують комунальні служби. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, П'ятий канал. Росіяни поцілили будинок, де живе посол Естонії в Києві. Інформацію підтвердив очільник естонського МЗС. Багатоповерхівку понівечило дроном. Дипломатка Анелі Кольк не постраждала. Міністр вкотре наголосив на загрозах, які російська війна несе цивільному населенню. І зауважив, що українці не будуть у безпеці, допоки триває ця агресія. Союзники мають негайно збільшити поставки озброєння Україні, насамперед засобів протиповітряної оборони. 25 людей постраждали від обстрілу Харкова. Серед них тримісячне немовля. Повідомили про це в Харківській обласній прокуратурі. У Салтівському районі міста авіабомба влучила в житлову багатоповерхівку. Зруйновані три поверхи одного із під'їздів. Евакуювали 30 жителів. Крім того, пошкоджені вікна кількох виходів з метро і торговельні павільйони. В центрі міста ворог влучив по відкритій території. Пошкоджені історичні будівлі, громадські місця, житлові будинки. У будівлі Держпрому повилітали шибки. Всього в Шевченківському районі пошкоджено 36 об'єктів. Поранених в Шевченківському районі немає. Найбільше руйнування, найбільше руйнівні наслідки в Салтівському районі. Тут влучання між першим та другим поверхом 20-поверхового житлового будинку. Зараз на місці продовжуються аварійно-рятувальні роботи з метою встановлення, чи є хтось під завалами. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас, а саме це ФАБ з УПК. Запуск було здійснено з населеного пункту «Строїтель» Білгородської області з літака Су-34. День жалоби за загиблими в Запоріжжі. Кількість жертв там зросла. Росіяни вбили 10 людей, серед них однорічний хлопчик. Ще 42 людини постраждали. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Вчора росіяни скинули 5 авіабомб на один зі спальних районів міста. Зруйнували 2 під'їзди багатоповерхівки. Потрощили лікарню. Загалом минулої доби росіяни били по 15 населених пунктах області понад 380 разів. Зруйнували майже 150 осель та об'єктів інфраструктури.
Четверо людей поранені на Київщині через ворожу атаку. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Постраждали водії автомобілів, які перебували біля місця падіння уламків. Один з них в тяжкому стані. Також рештки російських безпілотників пошкодили високовольтні мережі. Всі домівки були підключені до резервного живлення і тому світло в оселях не зникало. Про це повідомляє ДТЕК. Зараз тривають ремонтні роботи. Загалом вже 92 безпілотники і 5 ракет летіли вбивати українців цієї ночі. З Ростовської області окупанти запустили балістичну ракету «Іскандер-М», 4 керовані авіаракети «Х-59-69» летіли з Білгородської області. Дрони-загарбники запустили з Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла і мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Всі 4 авіаційні ракети силам ППО вдалося збити. Також знищили 62 безпілотники, 26 дронів зникли з радарів. Ліквідація вищого керівництва України і повторення енергетичного терору. Про можливі плани Росії на найближчі місяці пише видання «Економіст». Аналізують, що Москві кортить скористатися пересмінкою в Білому домі, а відхід адміністрації Джо Байдена і повернення Дональда Трампа – це найкращий час для лихих задумів. Втілити плани Росія може ще до президентської інавгурації. Запланована церемонія на кінець січня 2025 року. Водночас видання оцінило настрої Банкової на тлі приходу до влади Дональда Трампа і зауважує, що для Києва новина стала радше позитивною. Україна втомилась від підходу демократичної партії. Чинну адміністрацію в кулуарах називають слабкою та лицемірною. А нині вибір стояв між продовженням такої ж політики і президентом-джокером. Київ вирішив ризикнути. Сподівається, що Трамп виведе війну з глухого кута. У те, що він нібито зілє Україну, не вірять, оскільки Трамп не захоче стати автором нищівної поразки. Так свій президентський термін свого часу починав Джо Байден, коли вивів війська з Афганістану. На Росії влучання дрона в черговий НПЗ. Йдеться про Саратов. Там вночі було гучно. Місцеві повідомляли про стовп вогню на території нафтопереробного заводу. Кадри бавовни з російського міста і перші деталі у матеріалі Ганни Рибалки. Саратов, сяйво від пожежі та сирена посеред ночі змусила росіян припустити, що так зване СВО прийшло до них додому. І ви мені хочете сказати, що це факел? І ви мені хочете сказати, що це факел? Він нібито не має розгоратися. Над нафтопереробним заводом місцеві фіксують на телефон пожежу, а ще в місті пролунали вибухи. Посіпаки Путіна заявили, у промисловій зоні Заводського району, де і розміщений НПЗ, справді був приліт. Але не самих дронів, а їхніх уламків. БПЛА нібито збили, на місці здійснили евакуацію. Є повідомлення про потрапляння у мазутний резервуар та одну з установок. Усі деталі про пожежу приховують. Також вибиті вікна в будинках одного з районів. На місце прибули екстрені служби та місцеві чиновники. Там добряче щось палає, і воно розгоряється. Щось горить, і воно розгорається. Тим часом вороже Міноборони написало, що над країною терористкою вночі нібито знищили та перехопили 17 українських БПЛА. Волгу точно не осяює це сяйво щодня. День точно не озаряє. Не щодня, але системно. Офіційних коментарів щодо причетності України до цієї бавовни не лунало. Однак відомо, що сили оборони десятки разів здійснювали успішні операції щодо знищення НПЗ на території ворога. До слова, 3 нафтопереробні заводи країни-агресорки – Волгоградський, Ільський та Яйський – частково зупинили роботу, бо не змогли завершити плановий ремонт у жовтні. Напередодні повідомила служба зовнішньої розвідки. Причини простою НПЗ – обмежений доступ до західного обладнання і компонентів через міжнародні санкції. Нині російські виробники обладнання забезпечують близько третини потреб ринку. Ганна Рибалка, 5 канал.